Вітаю в Україні. Підсумки інформаційного ранку п'ятниці. Далі у студії Тетяна Будь. Мої вітання. Сьогодні в Харкові ховатимуть шосту жертву смертельної аварії – Діану Берченко. Напередодні 24-річна дівчина померла в лікарні, так і не прийшовши до тями. Лікарі кажуть, організм просто вже не мусив боротися. Сестра Діани Оксана Євтєєва після аварії вже отямилася, проте й досі в тяжкому стані. Друзі збирають гроші на лікування та реабілітацію для дівчини. Просять справедливого покарання для винуватців ДТП. Ребят это не вернет, и родителям от этого легче не станет. Но, тем не менее, мы надеемся на справедливое решение, и что все-таки виновные должны быть наказаны. Для примера другим. У нее были многочисленные переломы, разрыв легкого, у нее была тяжелейшая черепно-мозговая травма, уже начался отек мозга. Врачи делали все, что они могли, но... Тим часом у Харкові черговий скандал. Там студент вирішив розважитися стріляниною по людях на осліп. Молодик із балкона квартири в центрі міста відкрив вогонь із пістолета. Його подвиги фільмували друзі і навіть виклали відео в соцмережі. Публікація викликала хвилю обурення. Журналісти повідомили до поліції. Хлопців вирахували швидко. У них у квартирі знайшли гільзи і пістолет, попередньо газовий. Всіх доправили до райвідділку. Затримане близько 20 років. Стрілець – студент-контрактник факультету іноземних мов. Йому загрожує до 7 років тюрми. Один військовий зазнав поранення на Донбасі. Це сталося біля Пісків внаслідок гранатометних обстрілів бойовиками. Найгарячішою точкою на Донецькому напрямку залишається Авдіївська промзона. Там вночі російські найманці гатили з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Втім, найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку з 82-мм мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї. Противник вів вогонь по оборонцях Гнутового, Водяного та Павлополя. Загалом 20 порушень режиму тиші. Спецпредставник Держдепартаменту США із питань України Курт Волкер сьогодні з візитом у Києві. Про це заявив міністр МЗС Павло Клімкін. Поїздка дипломата позапланова. Ймовірно, Волкер зустрінеться з Петром Порошенком, але офіційно жодна сторона не повідомила про деталі візиту американського гостя. Востаннє Волкер приїздив до України в липні. Тоді він особисто відвідав зону АТО. 4 сотні захисників України вважають зниклими безвісти за період війни на Донбасі. Ідентифікація ще понад 80 тіл загиблих триває досі. Військові кажуть, ця процедура досить складна, а розшукувати загиблих на окупованих територіях взагалі майже неможливо. Втім, минулого тижня пошуківці знайшли ще 6 тіл і напередодні зустрілися з родичами бійців, зниклих на полі бою. Крайній раз ми з сином спілкувалися 1158 днів назад. Син Вікторії зник під час виконання бойового завдання. Вивозив поранених із Савур-Могили в серпні 2014-го. Пошуки тривають і досі. Жінка каже, одразу ж поїхала туди, де її сина бачили востаннє. Практично слідчі дії проводили ми, тому що ми збирали всю інформацію, моніторили інтернет. Я особисто понаходила свідків всіх цих подій. Пошуками хлопців ніхто не займається, все відбувається просто формально. На слідчі дії нарікає Надія Петрівна. Обидва її сини були в АТО. Молодший, за офіційними даними, зараз у полоні. Його розшукують з лютого 15-го року. Саме тоді він був поранений у Дебальцівському котлі. І це єдина інформація, яка є в матері. Згодом їй повідомили, сина знайшли, але мертвим. Збігся аналіз ДНК. Утім, знімок щелепи суттєво відрізняється. Мій старший син поїхав, каже, ну так, як я поїду ще раз в Дніпропетровський, і привозить звідти фотографії, челюсть. Там жовта коронка, нас зразу запитували, не було в мого сина жовтих коронок в роті зовсім. Нас спасло тільки те, що в мене син пломбірував зуби, робив, і в нас отака фотографія залишилася. Люди в цій залі вже не перший рік шукають своїх рідних. На зустрічі з представниками Міноборони прийшли з великими папками, де зібрана вся відома їм на сьогодні інформація. Їм намагаються пояснити, як саме шукають і як розпізнають загиблих. Під час бою або проведення виконання спеціальних завдань військовослужбовець пропадає або зникає. Проводиться відповідна переговорна процедура з представниками так званих окремих районів Донецької та Луганської області. А якщо знайшли загиблим, ідентифікують не лише за результатом аналізів ДНК, а застосовують так званий комплексний підхід. Враховуються одяг, документи, якісь особливі прикмети, якщо вони збереглися, автомат, формула та інше. Враховують, де саме зникла людина. І хоч у центрі з пошуку і звільнення зниклих безвісті визнають, що система не ідеальна. Обіцяють, пошуки не припинять, доки не знайдуть останнього зниклого бійця. Магда Крав'яс, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». За звання найкращої артилерійської батареї змагалися напередодні на одному із військових полігонів Київщини. Військовослужбовці демонстрували свою бойову підготовку та вогневу міць техніки. Як все було, бачила Анастасія Старовойд. Попри дощ і холод, бійці на полігоні виконують завдання. Жартують, погода їм не заважає. Умови цілком звичні. Тут усе як на справжній війні. Треба долати перешкоди, швидко заводити бойові машини та навіть рятувати поранених. Руки! Двоє витаскують. Для кожного підрозділу свої завдання. І хоч свою вправність кожен з учасників не раз перевіряв у бою, кажуть, на цих змаганнях доводиться нелегко. Приділили значення дуже багато офіцерської підготовки, навіть більше, ніж самих солдат. Повернулися до тої старої програми, де не залучаються електронні засоби визначення, ну, щоб можна було орієнтуватися на всі моменти війни, навіть з застосуванням ворогом приладів електронної боротьби, щоб ми, можна було сказати, в полі, на пальцях змогли вести вогонь. Для участі в змаганнях обирали найкращих. Артилерійські батареї, високомобільних десантних військ, сухопутних військ та військово-морських сил України, Збройних сил України. Значить, змагання проводиться в 4 номінаціях. Це тактична номінація, спеціальна номінація, номінація індивідуальна зі стрільби і управління вогнем та спортивна номінація. У цій частині полігону боєць із позивним «Кеня» демонструє нам свою бойову подругу – гармату Д-30, або, як він її ще лагідно називає, «Катюша». На змагання вона приїхала із його військової частини. «Кеня» показує нам, як виконати головне завдання – влучити в ціль. Координати дають, його панорама, пряма наводка, ну і цими наводися. Ручка, башню піднімає, вліво, вправо. Ну, це треба знати все. Дають координати, бусоль стоїть там. Дають координати і наводиться. Після ретельних приготувань найяскравіший етап змагань – виконання вогневих вправ. Стріляють по команді. Постріл! Змагання на кращу артилерійську батарею щорічні та проходять у кілька етапів. Цього разу вони триватимуть до 1 листопада. Призерам обіцяють грошову винагороду та просування по службі. Анастасія Старовойд, Богдан Саврудський. Новини. Телеканал «Інтер». Цистерна з аміаком перекинулася поблизу Києва. На одеській трасі машина везла 17 тонн небезпечної речовини. 2 вантажівки не поділили дорогу. 1 водій розпочав рух на повороті, інший не поступився, розповіли очевидці. Внаслідок таких маневрів цистерна перевернулася та впала на бік, перекривши рух на 3 смугах. Рятувальники просто на місці перекачували аміак до іншої цистерни. Кажуть, витоку хімії не було. Понад 50 учнів отруїлися в одній зі шкіл Чернівців. Дітям раптово стало зле по обіді в шкільній їдальні. У навчальному закладі запевняють, причина нездужання дітей не в їжі. Дітям раптово стало зле напередодні ввечері. Учні молодших класів залишилися на групі продовженого дня. Харчувалися в шкільній їдальні, а вже за кілька годин усіх почало нудити. Опитали батьків, опитали відсутніх дітей, причину відсутності в школі, і вияснили, що близько 50 дітей початкової школи більше жаліються на біль в животі. Немає від учителів скарг, немає звернень. І, як я вже сказала, від учнів старшої школи також немає. Донька Олександра Болтунова зараз в обласній лікарні з гострим кишковим отруєнням. Батько підозрює, дитина отруїлася шкільними харчами. Це маленька дитина, і ви, напевно, розумієте, як це привезти її в лікарню, покласти їй ті капельниці, і скільки це батьки витрачають на це своїх нервів. На даний момент їй трішки краще, лікарі працюють. А тут будемо розбиратися. А от у самій їдальні переконують, отруїтися їхніми стравами діти не могли. Продукти щодня перевіряють, так само, як і медичні книжки працівників харчоблоку. Вчора дітки снідали, тівтєлька була м'ясна, макарони, відварні. Всі продукти, які завозяться на харчоблок, чітко перевіряються. Тобто всі сертифікати якості присутні. Попри отруєння, заняття в школі вирішили не скасовувати. Не планують розривати договір із приватним підприємством, що постачає харчі. Може, підозру викликає те, що багато дітей харчуються, і кожна дитина має свою проблему. Немиті ручки, може, не повністю, не завжди може доглянути дійсно це. А так, щоб щодо харчів, я вважаю, що наша столова досить гарно готує. Що ж стало причиною отруєння, наразі з'ясовують фахівці. Відомо, що вже після обіду харчоблок зачинили та опечатали. Санепідеміологи взяли проби їжі на перевірку, обстежуватимуть і персонал їдальні. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Столичні лікарі врятували новонароджену дівчинку, яка через вроджену ваду серця не прожила б і року. Напередодні київські кардіохірурги провели успішну операцію на її крихітному серці. За цим медичним дивом спостерігала і наша знімальна група. Схвильований батько чекає під вікнами пологового народження свого первістка. На 33-му тижні вагітності їм з дружиною повідомили діагноз маляти – вада серця. Оперувати доведеться в перші години життя. Дуже багато дітей спасають, наскільки. Нам лікар сказав, що є надія, після операції дитини буде повноцінне життя. З пологового реанімаційна бригада забирає немовля до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Тут лікар оглядає дитину, діагноз підтверджують, приймають рішення оперувати негайно. Кров, яка пішла до легень, коли вона повертається до серця, вона впадає не в свою камеру, не в ліве передсердя, а впадає через додаткові судинки в праве передсердя. І таким чином виходить, що вся кров постійно входить лише по правих відділах серця. Під час операції дівчинку підключать до спеціального апарату штучного кровообігу. Хірургові потрібно відвести міліметрові судини в потрібне місце і полагодити клапан серця. Зараз воно розміром з грецький горіх. Схожих випадків на рік не менше 20. Уже 13 років в науково-практичному медичному центрі функціонує відділення кардіології плоду. За цей період вчасно діагностовано понад 3000 складних вад серця. А своєчасно це тоді, коли ми починаємо бачити серце. Воно вже починає бути видним на 21-му дні вагітності. Ми в світі перші запропонували пуповинну кров використовувати до цього ж самого хворого. Він признаний вже в всьому світі і дозволяє відразу на перших годинах життя допомагати спасати серце. Це життя. Півторарічний Максим невгамовно бігає коридорами кардіологічного центру. Схожу складну операцію йому зробили на 5-му дні життя. Народила Максима сама, в мене був несильненький, нормальний, і одразу мене його забрали сюди в лікарню, а я залишилася в роддомі. Дякую всім цим врачам, що благодаря їм в мене є ця дитинка. Відтоді двічі на рік вони проходять обстеження. Перевіряти серце регулярно потрібно до 18 років. Сьогодні на УЗД знову добрі новини. Усе в нормі. Свою донечку сім'я Потапенків хоче назвати Євою. Її операція напередодні тривала близько 6 годин. Зараз стан дитини задовільний. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Росія та НАТО досі мають фундаментально різні погляди щодо врегулювання ситуації на сході України, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг після засідання Ради НАТО-Росія в Брюсселі. Представники Альянсу кажуть, що Росія надала неправдиву статистику щодо навчань «Захід 2017», які відбувалися на території Білорусі та Росії у вересні. Наші партнери по НАТО стверджують, що є істотна розбіжність між даними, які надала Росія, і реальною статистикою. Йдеться про кількість військових, які брали участь у навчаннях «Захід-2017», обсяги задіяної техніки та те, які саме маневри відпрацьовували росіяни. У Держдепі США затвердили список російських компаній, співпраця з якими каратиметься санкціями. Це стосуватиметься як американського бізнесу, так і іноземних компаній. Відомо, що до чорного списку потрапили 40 організацій, серед них ФСБ та ГРУ, а ще компанії «Оборонпром», «Ростех» та концерн «Калашніков». Повний перелік оприлюднять згодом. Сьогодні в Сенаті Іспанії відбудуться дебати щодо обмеження автономії Каталонії. Депутати обговорюватимуть запровадження статті 155. Вона тимчасово позбавляє регіон самоуправління. Голова каталонського уряду Карлес Пучдемон застосування цієї статті назвав незаконним, а оголошувати дострокові вибори відмовився. Швидкісні перегони в Сполучених Штатах влаштував 10-річний хлопчик. Він украв мамину машину, щоб покататися. Хлопець розсікав дорогами Огайо на швидкості 160 км на годину. Поліцейські переслідували його майже годину, поки автівка малого викрадача не з'їхала в канаву. Правоохоронці кажуть, це вже не перше правопорушення хлопця. Самозарядний електроавтомобіль винайшли в Нідерландах. Інженери сконструювали машину, якій не потрібно зупинятися, а водієві чекати, коли батарея підзарядиться. Як працює ноу-хау автобудівництва, розповість Дмитро Євчин. Ось такою буде машина майбутнього, обіцяють голландські винахідники. Поки що можуть показати лише силуети та обриси без деталей. До того ж, зовнішній вигляд – не головна принада цього авто. Для електромобілів зазвичай потрібні спеціальні станції, де можна заряджати батареї, а також прилади, які б робили це швидко. Компанії розробляють для цього нові електромережі. Але в нас інший підхід. Ми не хочемо, щоб авто залежало від будь-яких мереж. Авто має заряджатися самостійно під час руху, вирішили інженери з Ейндховена. Поки що машина невиразна зовні, проте вже енергоефективна. Сонячні панелі на кузові дозволяють заряджатися під час руху. Головне, щоб сонце світило. Щоб машина була енергоефективною, потрібна сукупність чинників. Приміром, аеродинамічний кузов і легка невелика батарея. Загалом машина має бути легкою. Тільки тоді знизиться енергоспоживання, і ви отримаєте максимальну користь від сонячних панелей. Це авто може перевозити 4 людини. Панелі дозволяють їхати без підзарядження добу. Енергія зберігатиметься в сонячних батареях. Коли електроакумулятор розрядиться, машина почне використовувати сонячну енергію. За сприятливого клімату без підзарядження акумулятора можна обходитися майже місяць, обіцяють розробники. Поки що головна вада автівки – зовнішній вигляд. Наразі ми на етапі проєктування. Співпрацюємо з італійською дизайнерською компанією. Вона допомагає нам надати машині привабливий вигляд, такий, щоб її хотіли купити. За місяць-два ми закінчимо працювати над дизайном нашої сонячної машини. Перший прототип з'явиться за 2 роки. Коштуватиме авто $140 тисяч. Перші самозарядні машини надійдуть у продаж у США та країнах Європи. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». В зоопарку Лондона вже відзначили Геллоуін. Глядачі принесли до вольєрів тварин гарбузи з вирізаними очима та ротами. Святковими кабаками розважалися всі мешканці звіринцю. Найбільше помаранчеві припало до вподоби тиграм, пінгвінам і мавпам. Тварини бавитимуться гарбузами до кінця жовтня. І на цьому у мене все. О 12-й працюватиме мій колега Олексій Фадієв. Легкої і позитивної вам п'ятниці. Бувайте здорові!